Двоярусні ліжка, загратовані вікна і два десятки людей. За попередньою інформацією, вони алко- та наркозалежні. Їм від 18 до 50 років і їх силою утримували у реабілітаційному центрі на вулиці Глібова у Чернігові. Діяв він, за інформацією поліції, півроку. Будь-який громадянин міг домовитися з організатором про поміщення людини в цей загартований будинок. Для цього достатньо було вказати пальцем на пацієнта. За людиною в будь-яку точку України одразу виїжджала група чоловіків та примусово доставляла їх в місто Чернігів. Це коштувало до 2,5 тисяч гривень. Окрім того, за утримання людини сплачували 8 тисяч гривень на місяць. В центрі у людей відбирали речі і забороняли контактувати з навколишнім світом, розповів Володимир Нідзельський. У будь-яких нестандартних ситуаціях адміністрація центру давала утриманим особам легкі наркотичні засоби. Поліція наразі також перевіряє інформацію щодо відчуження нерухомого майна громадян, поки вони були у закладі. Іван Терехов, що живе у сусідньому будинку, каже, про реабілітаційний центр знав, там, за його словами, із людьми поводились добре. Раніше жили, хто продавав наркотики. Помирали, посадили. Зараз живуть наркотики, які проходять реанімацію. Вже, мабуть, рік. Вони змінюються кожні дві тижні. Приходить реабілітація, ви розумієте, їх десь лечать. Потім вони тут долечуються. Чоловік каже, люди, які жили в будинку, виходили на вулицю. Вони к нам не ломились, сусіди не ломились. Буває таке, що спортом займається, виходять, здоровуються, предлагають допомогу, скосить. Ну що зробити, що можна по господарству допомогти. 99% хороші ребята. Чому у будинку проводять обшуки, Іван не розуміє. Ну як незаконно утримувати? Силою, силоміць. Добро, все нормально, вони довольні, їх хорошо кормять, обращаються. Організатора реабілітаційного центру та його спільників затримала поліція, сказав Володимир Нідзельський. Організував його громадянин Російської Федерації. До злочинного угрупування також входили уроженці Харківської та Донецької областей. Між ними були чітко розподілені ролі. Всі вони були раніше судимі за обіг наркотиків. Вирішується питання щодо повідомлення зловмисникам про підозру. За незаконне позбавлення волі, вчинене організованою групою осіб, чоловікам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Суспільне намагається отримати коментар затриманих, готове озвучити їхню позицію у наступних випусках новин. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.